Чи можливо збільшити член без хірургічного втручання? На жаль, можна лише зробити менше. Збільшення статевого члену без хірургічного втручання неможливо. Це може бути лише якийсь візуальний ефект, який дасть впевненість в тому, що отут він стане більшим, отут результат закріпиться, але, на жаль, цей результат не закріпляється і знову втрачаються ті сантиметри, якщо вони були набуті шляхом цього збільшення. Наразі пропоную дуже багато варіантів, як помпи, гелі, різні вставки, і всі вони не несуть того результату, який би чоловікові хотілося. Ось візьмемо, наприклад, вакуумні помпи. Так, вони суперкорисні, вони класні при лікуванні, наприклад, еректильної дисфункції, такого короткотермінового лікування, але знову ж таки під наглядом лікаря. Але в довготривалій перспективі вони можуть пошкоджувати тканини статевого члена і потім призводити навіть до еректильної дисфункції, як би це смішно не звучало, так? Призводити до еректильної дисфункції і до слабкості м'язів статевого члена. Тому чи варто ризикувати своїм здоров'ям заради таких експериментів? Мабуть, що ні, але знову ж таки вирішувати кожному. Не працюють гелі, не працюють. Вони дають короткотерміновий результат, тобто візуально нібито все стає більшим через прилив крові, через набухання статевого члена. Але це не довготривалий результат, а в довготерміновій перспективі він шкідливий для здоров'я. Що дійсно можна покращити, так це прибрати жир в паховій області і поголитися, тому що візуально теж все стає меншим. Якщо волосся закриває половину умовно статевого члена, то, звісно, прибравши це волосся, можна візуально вже зробити набагато приємнішу картинку. А жир в паховій області теж забирає декілька сантиметрів, якщо він там є в великій, особливо, якщо він в великій кількості. Тому, банально зайнявшись своїм здоров'ям і прибрати ті надлишки жиру, які там не потрібні, можна згадати собі декілька сантиметрів легко. Як відсутність сексу впливає на фізичне здоров'я? Давайте трішечки роз'яснимо, що мається на увазі саме під словом «секс». Тому що під сексом мається на увазі будь-яка сексуальна взаємодія, як з партнером, так і з собою. Якщо з партнером, то оральний секс, взаємна мастурбація, петинг, проникаючий секс – це все те, що називається сексуальною взаємодією і всякі різні взаємодії, які ви додатково допускаєте. Якщо говорити про секс наодинці з собою, то це соло-секс, мастурбація, іншими словами, яка теж рахується як сексуальна взаємодія. Так от, в перспективі, якщо це все зникає або взагалі нічого не залишається, то для чоловіків це може бути шкідливим тим, що можуть виникати застійні явища в органах малого тазу, які в перспективі можуть призводити до підвищення рівня, до підвищення ризику виникнення простатиту, а так само, як і підвищення ризику виникнення геморою та варікоцеля. Ну і, звісно ж, зниження самої потенції, тому що навіщо організму функція, якою він не користується. І організм буде відрізати від себе як необхідну сексуальну функцію, сексуальне бажання на користь інших функцій, якими все-таки людина користується. Для жінок теж відсутність сексуальної взаємодії шкідлива застійними явищами в органах малого тазу і в перспективі може призводити до порушень менструального циклу та навіть слабкості м'язів тазового дна. Чи є шкідливим перегляд порно? Все, що занадто, те не здраво. І з порно та сама історія. Якщо відбувається перегляд порно у великій кількості, то, звісно, він є шкідливим, тому що призводить навіть до залежності. Якщо ж використовувати порно в якості сексуального стимулу інколи, або ж коли вам цього там самостійно захочеться, то чому б ні? Навіть в парі можна практикувати порно як збуджуючий сексуальний стимул. Але, звісно, якщо це не постійна історія, тобто це не має заміняти реальний збудник. Важливо пам'ятати про те, що порно затягує, воно дає все нові і нові можливості, все нові і нові картинки. І тому, коли людина звикає отримувати задоволення від меншого, вона переходить до більшого. І знову ж, порно відрізняється. Є хол-відео, яке абсолютно безпечне для психіки і сприймається нормальним і адекватним. І є жорсткі сцени насилля, які, знову ж, уже неможливо повторити в реальному житті без шкоди собі або оточуючим. Тому важливо оцінювати порно саме з тої категорії, чи можу я це повторити в реальному житті.
Якщо можу, окей, тоді для вас це підходить, тоді для вас це буде збуджуючим і в реальному житті. Якщо ви дивитеся щось аж таке, що навіть соромно людям сказати, ну тоді вже варто задуматися, чи не перейшли ви ту саму межу адекватності для себе в своєму перегляді, в своїх сюжетах. Як відтермінувати еякуляцію у чоловіків? Можливо, спочатку зрозуміти, навіщо взагалі її відтерміновувати, тому що інколи причини відтермінування можуть бути не зовсім адекватними. Приходить чоловік і розповідає, що у нього статевий акт проникаючий триває до 15 хвилин, але він хоче знайти законні методи продовження статевого акту, скажімо, до 40 хвилин, а краще до години. Нерезонне запитання, чому саме така тривалість статевого акту йому потрібна і що він за цього отримає, він каже, ну як, що я отримую більше своє задоволення, її задоволення, і може нарешті таки доведу її до оргазму, може вона його нарешті таки отримає. Так от, від тривалості статевого акту не завжди залежить наявність жіночого оргазму, тому що там можуть бути задіяні зовсім інші обмежуючі фактори, зовсім інші механізми. Тому не варто опиратися тільки на тривалість статевого акту в пошуках жіночого оргазму. Більше того, мало хто з жінок може бути готовий витримати до години статевих зносин і після цього відчувати себе повною сил, енергії, взагалі отримувати якусь насолоду від цього процесу. Звісно, комусь це подобається, але далеко не всім. Тому варто опиратися на норму саме вашої пари. Чи підходить це конкретно вашій парі? А найзаконніший метод відтермінувати еякуляцію у чоловіків – це, звісно ж, презерватив з анестетиком, який трішечки може зменшити відчуття в процесі проникнення і зробити їх не такими насиченими. А щодо інших методів, то краще все-таки відходити індивідуально від потреб кожного конкретного чоловіка. Чи правда, що сексуальна моногамія не є природньою? Сексуальна моногамія – це соціальний конструкт. В моногамних стосунках у нащадків більше шансів на виживання, оскільки за ним піклуються двоє батьків. Отже, ми говоримо про те, що це соціальна моногамія, а не природня. Чи виникає потяг до інших людей у моногамних стосунках? Так, він виникає. Хтось може дозволити цьому потягу бути, хтось може дозволити про нього просто фантазувати, а хтось блокує навіть фантазії про цей потяг і про можливий розвиток. Знову ж таки, кожна людина встановлює для себе межі, які вона не може переступити. Але ми не говоримо про те, що у моногамних стосунках немає потягу до інших людей. Справа тільки в тому, куди буде доведений цей потяг і куди людина дозволить собі дійти. Які середні розміри статевого члену та вагіни? Вагіна, як і пеніс, має свої індивідуальні розміри і так само реагує на збудження тіла збільшенням. Статевий член збільшується, реагує, і ми всі до цього звикли. І так само робить, по суті, вагіна. В незбудженому стані довжина вагіни складає приблизно 7-12 см, в збудженому стані від приблизно 14 до 20 см. Що стосується статевого члену, то в збудженому стані, так, тому що немає сенсу міряти в незбудженому, ніхто нам так не користується, а статевий член в збудженому стані для європейця, нагадую, для європейця середні розміри десь приблизно 11-17 см. Це що стосується середнього. Якщо говорити про великий, то це те, що буде 18+. Чому я наголошую на тому, що для європейця? Тому що середні розміри, середньостатистичні для азіатів, для європейців і, наприклад, для африканців, вони будуть різні. І не варто порівнювати себе, якщо ви бачите на екрані телевізору, десь там в порно чи що ви там дивитеся, бачите африканця з нанадто великим статевим членом, починаєте його сприймати як середньостатистичний і порівнювати себе як недостатній, то не варто цього робити. Тому що це далеко не середні варіанти, далеко не середній розмір. Тому порівнювати себе з собі подібними і не варто все накладати тільки, всі сподівання накладати тільки на розмір. Тому що має значення не тільки розмір, але й те, як ви ним користуєтеся. Вагіни мають пахнути? Так, як і будь-яка інша частина тіла, вагіна має свій запах, і він індивідуальний для кожної жінки. Запах цієї вагіни вам може подобатися, в той час як запах іншої вагіни не подобатися. І це не має нічого спільного з її гігієною. Так, ну, звісно, не будемо виключати такого варіанту, що гігієна там теж недостатня в когось із них, але
індивідуальний запах, він може подобатися, може не подобатися. Чим таки пахне вагіна? Вагіна має свою мікрофлору, і вона дуже ця мікрофлора дуже подібна до кишківника. Тому пахнути там має чимось схожим на йогурт, таким трішечки кислуватим. Якщо запах інший, якщо він має інший характер, то варто задуматися, чи все в порядку з вашою мікрофлорою, чи немає домішків чогось, наприклад, бактеріального, якщо запах більш в сторону рибного хилиться. Це може бути свідченням того ж бактеріального вагінозу. Якщо запах має більш металевий присмак, то це може бути свідченням залишків менструації або її початку, тому що кров пахне саме металевим, так, має саме металевий запах. Якщо є такий трішечки хімічний запах, то це може бути свідченням, знову ж, тої недостатньої гігієни, тому що залишки сечі, залишаючись на шкірі, на одязі, дають потім хімічний такий хімічний присмак, хімічний запах. Тому завжди важливо пам'ятати про достатню гігієну. Чи правда, що секс більше потрібен чоловікам? Абсолютно неправда, тому що за кількість сексу, за кількість бажань сексу відповідає саме статева конституція, яка може бути однаковою як для чоловіків, так і для жінок. Вона буває трьох видів – низька, середня і висока, з деякими проміжними варіантами. І знову ж таки, це актуально, цей поділ актуальний як для чоловіків, так і для жінок. Тому може бути як жінка з високою статевою конституцією, яка хоче сексу кожного дня, так само може бути і чоловік з низькою статевою конституцією, якому один раз на місяць, в принципі, більше ніж достатньо. На статеву конституцію ще впливають і психологічні фактори. Так, статева конституція – це даність від народження, те, з якою дитина вже умовно народжується. Але додатково на сексуальний прояв, на сексуальну активність і впливають психологічні фактори. Тому однозначно сказати, що якщо людина не проявляється, якщо вона чогось не ініціює і не каже про своє сексуальне бажання, то в неї обов'язково низьке лібідо – ні. Ми цього не можемо сказати, тому що навіть деякі травмуючі події, комплекси і обмежуючі психологічні фактори можуть впливати на те, що маючи середню або високу статеву конституцію, людина буде воліти краще не мати ніяких сексуальних контактів. Тому, відповідаючи на питання, ні. Статева конституція актуальна як для чоловіків, так і для жінок, і індивідуальна. І навіть в парі вона може не співпадати, і можуть бути пари, в яких у жінки вища статева конституція, і сексу їй потрібно більше. Яка середня тривалість статевого акту? Тут багато чого залежить від того, що саме рахувати статевим актом. Тільки момент проникнення, чи момент проникнення і прелюдії, чи окремо проникнення і прелюдії. Тому варто перше оприділитися, що таке статевий акт. Статевим актом вважається весь момент взаємодії пари. Від умовного моменту, коли вони тільки почали якось взаємодіяти в навколо сексуальному характері, і до моменту відповідно завершення цього сексуального процесу. Тому, якщо рахувати і прелюдію, і проникаючий секс, то цифра буде зовсім одна. Якщо тільки момент проникнення, то цифра зовсім інша. Середньою тривалістю саме проникаючого сексу вважається, нормою вважається від 3 хвилин і десь приблизно до 15. Звісно, ця цифра дуже узагальнена і дуже усереднена. Тому важливо опиратися на середній показник саме вашої пари. Чому? Тому що в якісь моменти ця цифра може бути меншою, а в якісь вона може бути тривалішою, в залежності від того, як давно був секс, як часто є ця взаємодія, наскільки сильним було збудження, тому що прелюдія могла бути такою інтенсивною, такою насиченою і такою збуджуючою для чоловіка, що він не закінчив, тільки зайшовши. Тому чи варто рахувати цей показник, ось саме цей момент, як найбільше, на що він здатен, і середній його показник? Ну, напевно, що ні. Тому варто опиратися на показник вашої пари. Чи залежить розмір розкішниці від кількості партнерів та активності статевого життя жінки? Наразі немає досліджень, які б доводили пряму залежність від кількості партнерів або від розміру пенісу, з яким взаємодіяла піхва, і її розміру. Тому робимо припущення, що скоріше ні, ніж так. Звісно, впливає на розмір піхви, впливають перенесені пологи.
Але з часом піхва приходить в норму і повертається до своїх природних розмірів, якщо не було перенесених післяпологових або пологових травм. Тому це теж варто брати до уваги. І так само, як і статевий член, він теж розтягується, він теж збільшується під час сексуальної взаємодії, під час сексуального стимулу. То чи варто очікувати, що статевий член з часом стане більшим? Хоча б багатьом чоловікам цього теж дуже хотілося. Але ж чомусь ні в кого він не висить до коліна, враховуючи те, яку кількість збудження, те, яку кількість разів відчувають збудження чоловіки, навіть порівняно із жінками. Які основні ерогенні зони на тілі чоловіка та жінки? Ерогенні зони діляться на зони першого та другого порядку. Відповідно, ерогенні зони першого порядку – це все, що стосується статевих органів, як у чоловіків, так і жінок. А зони другого порядку – це все інше тіло. Для чоловіків ерогенні зони першого порядку – це, звісно, штатевий член і мошонка. До статевого члену це може бути, як до статевого члену відноситься і стовбур, і голівка, і вуздечка. Історія індивідуальна, кому що подобається і що у кого найбільше реагує. Для жінок, звісно ж, це клітор, по всій його довжині, статеві губи великі-маленькі, вхід до піхви і, відповідно, сама піхва. Що стосується ерогенних зон другого порядку, то це може бути абсолютно все тіло. Для кожного ерогенні зони свої, і кожен реагує на свої індивідуальні якісь стимули. Для когось потрібно трішечки побити, для когось потрібно погладити, для когось поцілувати, покусати. Знову ж, історія для кожного своя, що кому подобається. Серед найпоширеніших ерогенних зон другого порядку, як для чоловіків, так і для жінок, це внутрішня частина бедра, шия, мочка вуха. Багато кому ще подобається тактильність грудей, живота і кошача ямка, яка знаходиться на спині між лопатками. Чи впливає щоденна мастурбація на реальний секс? Так, звісно, впливає. От уявіть, що ви кожного дня маєте дуже багато перекусів. Перекушуєте і перекушуєте, а потім ввечері приходите додому, перед вами стоїть класна вечеря, а ви не відчуваєте голоду, їсти не хочете і не відчуваєте ніякого смаку тієї вечері. Звісно, буде потив, буде незрозуміння, чому смачну вечерю ви не хочете їсти, тому що ви банально не голодний. Так от, мастурбація – це перекус у світі сексу. Тому що якщо ви постійно маєте той перекус протягом дня, то, звісно, ви не захочете ось тої смачної вечері у вигляді сексу, у вигляді реального сексу. Тому мастурбація класна, якщо вона працює як підтримка сексуальної функції, коли немає реального партнера. Коли ж є реальні партнери, стоїть вибір зайнятися сексом чи мастурбацією, і йде вибір в бік мастурбації, тоді вже, мабуть, що це питання задуматися, чи все в порядку у ваших стосунках, чи дійсно є що зберігати, чи дійсно є над чим працювати. Тому, якщо все-таки схиляєтеся в бік мастурбації з реальним партнером, то задумайтеся про свої відносини. Що важливіше – довжина пенісу чи його діаметр? Найважливіше – вміло ним користуватися. І неважливо, який він – короткий, довгий, товстий чи худий. Немає однозначної думки, що краще – товстий чи довгий, тому що сприйняття кожної людини – воно індивідуальне. Звісно, якщо у чоловіка буде купа комплексів на рахунок свого розміру, чи то довжини, чи то ширини статевого члену, то він буде це транслювати і дівчині. Дівчина це все побачить, і, звісно, її сприйняття, воно зміниться відповідно до того, як він сам себе сприймає. Тому перше, що потрібно зробити, це вірити в те, що важливий не тільки сам розмір, але і вміння ним користуватися. Тому що як великі, так і маленькі пеніси, як товсті, так і худі, мають свої особливості саме у використанні. Далеко не кожна позиція підходить як товстому пенісу, так і довгому пенісу. Тому тут теж важливо обирати ті позиції, які комфортні саме для вас. І повірте, є багато ситуації, коли жінки страждають від товстих пенісів і від тих самих довгих пенісів, тому що вони не отримують приємних відчуттів, а отримують тільки біль. Тому, знову ж таки, варто вміло ним користуватися і враховувати позиції, і враховувати індивідуальні особливості вашої пари. І щодо розміру, хочу ще зауважити, що найчутливіша частина жіночої піхви – це перша третина від входу. Тому чи варто страждати, що немає 22 см, це вже вибір кожного.
Чи можливо нав'язати сексуальну орієнтацію? Якщо говорити про усвідомлену сексуальну орієнтацію дорослих, то звісно ж ні. Але є певна категорія осіб, а саме ще не до кінця свідома діти, і тут можливі певні варіанти. Може статись так звані моменти фіксації задоволення на певних стимулах, і вони помилково можуть бути сприйняті як орієнтація.